Тернопільська університетська лікарня отримала гуманітарний вантаж необхідного медичного обладнання, розповідає Оксана Павлишин. Медична гуманітарна допомога надана благодійним фондом Міжнародна асоціація підтримки України та при сприянні агрохолдингу «Мрія». Це, зокрема, пересувний рентгенівський апарат, операційний стіл, рентген-проникна каталка, 4 масажних столи, гідромасажна ванна, 30 багатофункціональних ліжок, спеціальні медичні матраци, приліжкові тумбочки, крісла для відпочинку, покривала та інший необхідний медінвентар та медзасоби. В обласній лікарні планують обладнати палати для воїнів АТО. З цим фондом ми працюємо вперше, а до цього в нас були благодійники разові, ми працювали із Білефельдом фондом, ми працювали із ЮНІСЕФом, який нам надавав допомогу. Ну, нас, в принципі, благодійники не минають як міжнародні організації рідше, але наші земляки, які постійно надають посильну допомогу університетській лікарні, тому що ну, ситуація досить серйозна. В Тернопільській області, в Україні і в Європі є дуже багато гуманітарних програм, спрямованих на допомогу, в тому числі медичним обладнанням Україні. Таких проєктів ми маємо кілька десятків в Україні і кілька десятків структур пропонують благодійних фондів, громад європейських пропонують цю допомогу, починаючи від Франції, Німеччини. По деяких проєктах ви були свідками. В основній масі виникає одна проблема. Це проблема доставки цього гуманітарного багажу. І в даному випадку агрохолдинг «Мрія» взяв на себе зобов'язання по доставці цієї допомоги для нашої обласної університетської лікарні. Керівник соціально-інвестиційного відділу компанії «Мрія Агрохолдинг» Василь Мартюк наголосив на важливості таких проєктів та готовності компанії і надалі допомагати тим, хто цього потребує. Сьогодні доставлено гуманітарний вантаж із-за кордону. Ми співпрацюємо із даним фондом уже довший період. Схожа допомога була надана також у Чернівецькій області. Плануємо співпрацювати з ними і в подальшому, щоб забезпечити належним інвентарем, обладнанням і не лише обласні центри, а й районні центри, районні лікарні.